Друзі, вітаю! Європа розробляє план підтримки України на випадок перемоги Трампа на виборах. І те, що Трамп може теоретично підігрувати або практично підігрувати Росії, не давати Україні зброю та сприяти підписанню невигідних для України мирних так званих домовленостей чи навіть фізичного програшу на полі бою. Давайте розберемо, про що написав The Times. В нього джерела в британському уряді, в Європейському Союзі. Але спершу підпишіться на канал та зробіть донат на дрон Перун, який ми збираємо для альфівців на Херсонському напрямку. Це дрон, який може і атакувати, це ударний дрон, але в той же час він може мінувати окремі напрямки, де потрібно буде нашим хлопцям. Тому, будь ласка, зробіть донат. Уже більше 100 тисяч гривень ми з вами зібрали, збираємо мільйон. Тому, якщо можна, долучіться, будь ласка, до цього збору. Власне, The Times вийшов із новиною, що Європейський Союз та Велика Британія розробляють механізм допомоги Україні на випадок перемоги Дональда Трампа на виборах президента США, оскільки той може припинити постачання зброї Україні. В британському уряді повідомили, що європейські країни намагались наростити потужності, щоб мати можливості надалі відправляти зброю та боєприпаси Україні та стримувати Росію, незалежно від того, чи будуть Штати допомагати чи ні. Зараз Путін робить ставку на Трампа, говорить співрозмовник Таймс у британському уряді, але Європа намагатиметься справитись і без Сполучених Штатів, якщо Трамп спробує перекрити кисень. Думаю, більшість усвідомлює, що не можна дозволити Путіну перемогти, щоб це матиме серйозні наслідки для всієї європейської безпеки. За його словами, у Лондоні вважають, що Росія не здатна вести війну нескінченно довго, і це стане точно відомо вже після 24-го року. Насамперед, 24-й рік буде не про великий оперативний успіх. Навряд чи цього станеться великий прорив. 24-й – це про розтягування у 25-й рік, щоб фактично змусити Путіна розкрити карти і випробувати його рішучість. Також британський міністр оборони Грант Шепс у розмові з газетою не став коментувати можливість перемоги Трампа. Сказав єдине, що разом з європейцями готуємось перемогти Росію, навіть не дивлячись на те, чи будуть Сполучені Штати допомагати чи ні. Ось так говорить британський міністр. Але загалом ми можемо засвідчити, що після воєнна Європа, після Другої світової війни, після Ялти, багато в чому втратила свою військову міць на користь Сполучених Штатів. І зараз вона намагається десь частково це відродити, розуміючи, що Штати не завжди готові бути присутні на континенті, особливо в тих кількостях, які цього потребує Європа чи, наприклад, Україна. І всі бачать, що є загроза в Китаї. Вони можуть піти туди, допомагати Тайваню відстоювати свою незалежність, і потім ресурси можуть розподілятися. Тому ми в цьому році можемо бачити якраз таки відродження Європи в військовому значенні, коли будуть збільшувати якраз таки виробництво. Останнє інтерв'ю Зеленського з Економіст, він там звертається уже без емоційного надриву, але звертається до європейських лідерів, типу, давайте ліцензії, давайте технології, будемо разом виробляти цю зброю. Для нас насправді дуже важливо, щоб Росія, яка свого часу затискалася в різні історичні періоди, і в царський, і в радянський Союз, то Німеччиною, то Японією, важливо, щоб ці країни відродили свою військову могутність, тому що це наші потенційні військові союзники, які будуть бити разом з нами Росію, або як мінімум давати Україні зброю та можливості завдавати таких ударів. І для нас дуже важливо пам'ятати, що треба шукати союзників постійно. Хтось може давати більше, хтось менше. Від цього вони не перестають бути союзниками, від цього вони не перестають бути нашими друзями. Просто в них теж є свої внутрішні та зовнішні чинники та фактори. Але Україна не повинна завершуватись потік зброї, навпаки, він повинен розширятися. Як сьогодні сказав Залужний, 10 з 10 відпрацювало ППО, але це привід не радіти, а звернутися до Заходу, говорить головнокомандувач, що треба більше таких систем Patriots, тому що вони допомагають знищувати кинжали, ту найгрізнішу російську зброю, яка в них тільки є. І це якраз таки лягає в контекст, що якщо б Штати теоретично можуть менше допомагати, ми повинні мати свої бази в Європі, де нам би могли допомагати. Аналогічна історія Японія. Треба сварити Росію з Китаєм, перерізати їхні постачання, в тому числі через політичні конфлікти. Тому що ми розуміємо, що
Якраз таки найбільша потужність Росії – це не сама Росія, а дружба з Китаєм та Іраном. І оце якраз таки ті речі, які треба теж перерізати. Одним словом, The Times написав таку статтю. Напишіть в коментарях, як ви гадаєте, чи справиться Європа, чи зможуть наростити свої потужності, чи навпаки треба шукати якийсь інший план Б. Але, нагадаю, це вперше в Європі заговорили про можливість виграшу Трампа і що треба допомагати Україні, навіть якщо він переможе. Загалом, The Times говорить про те, що мінімум рік 24-й вони нам допоможуть вистояти точно, а цей час будемо разом думати, що робити далі. Тому напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на канал і зробіть донат для наших альфівців на Херсонському напрямку. І підпишіться на канал. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!